Генерал-майор запасу СБУ і військовий експерт Віктор Ягун зараз долучається до нашого ефіру. Поговоримо про військову ситуацію в Україні. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Вікторе, в Американському інституті вивчення війни заявили, що російська армія зараз перекидає свої війська з півночі Донеччини на Запоріжжя і, власне, призупиняє наступ на Слов'янськ. Як ви вважаєте, чи може цим скористатися Збройні Сили України і піти в контрнаступ, щоб звільнювати наші території? Ну, частково вони вже використали цей момент. Є інформація про звільнення двох населених пунктів в напрямку Ізюма і в напрямку якраз там, де Донеччині. Тобто я вважаю, що це така ситуаційна завдання, яке дуже добре використали наші Збройні Сили і справді спромоглися відсунути ворога. Я не скажу, що там прямо масштабні будуть контратаки, у нас там зовсім інше завдання. У нас завдання стримати ворога на тих позиціях, на яких ми зараз стоїмо. А що буде на півдні? На півдні так, ворог намагається накопичити резерви зі всіх сторін і використати ці резерви для протидії нашому контрнаступу і можливості переходу в свій наступ. Як ви вважаєте, чи вийде у нас вдалий контрнаступ саме на півдні? Які шанси? Шанси? Зараз дуже важко сказати. Зараз треба зрозуміти, скільки зможе ворог сконцентрувати сил і засобів на цій ділянці фронту. Тому що та інформація, якою володіють експерти, я не говорю про наші збройні сили, у них, напевно, набагато більше інформації, але то, що ми бачимо на поверхні, у нас виглядає, що ворог буде пробувати піти наступ в чотирьох напрямках. Для того, щоб відтягнути зусилля збройних сил, власне, від напрямку на Херсон. Це в першу чергу на Харківщині, на Запоріжжі. Частково будуть намагатися наступати на Криворіжжя і на Миколаїв. І, власне, знаючи ті резерви, якими володіє ворог, знаючи якість тих резервів, дуже сумнівно, що вийде в них широкомасштабний наступ. Але разом з тим, зрозуміло, що ми змушені будемо тратитися по деокупації Херсона і області. Пане Вікторе, от жахливий воєнний злочин – це удар по Оленівці. І, власне, Росія, як не дивно, звернулася до ООН з вимогою провести розслідування трагедії в Оленівці. Для чого вони взагалі це роблять? Які от шанси, що представників ООН росіяни допустять до місця цієї трагедії? І, власне, як Москва намагатиметься перекласти відповідальність на українську сторону? Ви так не вважаєте? Тому що, от, наприклад, розвідка США вже повідомляє, що Росія намагається сфабрикувати докази удару по цій колонії. Ну, дивіться, що Росія теперішня, що Росія червона, що Російська імперія, вона ніколи не мала мужності брати на себе відповідальність за скоєння тих чи інших злочинів. Ми можемо дуже багато згадувати, як вона перекладала відповідальність. Та сама Катинь чомусь до останнього моменту в радянських підручниках було написано, що це злочин нацистів. Та, там, давайте згадаємо нашу недавню ситуацію, де на протязі багатьох років Україну звинувачили саме тому, що вона причетна до збиття цього літака, незважаючи на всі докази, на проведення експертиз. Тому нічого дивного немає. Вони справді не допустили в перші дні ні Червоний Хрест, ні ООН. Що вони там роблять, незрозуміло. Але подивимося, які експерти ще приїдуть, з якими повноваженнями, на що вони можуть розраховувати, що їм покажуть, чи дозволять їм взяти зразки, на які можна буде провести експертизу. Чи нам будуть віддані тіла? По тілам так само можна зробити дуже багато висновків. Чи вони загинули до вибухів, чи під час вибухів, чи після вибухів, чи вони були катовані до того, як сталася ця трагедія,
і так далі, так далі. Тобто вони ще так само дуже бояться це робити. Я пам'ятаю, як вони не хотіли віддавати докази по МН-17, але змушені були зробити, незважаючи на їхні намагання там забрати будь-які деталі, які б могли вказувати на використання БУКу, все одно було і знайдені і залишки цих боєприпасів, то і тіла були ідентифіковані. Тобто, як би вони намагалися, я думаю, що все одно будь-які експерти знайдуть можливість довести цю справу до кінця. І от, власне, щодо Червоного Хреста, в цій організації заявили, що от вони не гарантували безпеку полонених азовців, але були залучені теж, якщо пам'ятаєте, до евакуації. А як, власне, тепер от має Україна відреагувати на таку заяву? Я думаю, що треба припиняти фінансування цієї організації. Це не перший випадок під час цієї війни, коли дивна поведінка Червоного Хреста призводить до невідомих наслідків. Це, до речі, претензії не тільки з української сторони. Багато країн з останніми часами зіткнулося з ситуацією, коли ця організація фактично є організацією паразитом, яка використовує міжнародну фінансову допомогу і фінансування від окремих держав для того, щоб проводити незрозумілі які акції, розумієте, маючи бренд Червоного Хреста. І ці претензії можуть виставити, і, до речі, Ізраїль з тим стикався. У них там, правда, інша ситуація, вони там намагаються якось себе ідентифікувати не під Хрестом і не півмісяцем, а зовсім іншим знаком. Але разом з тим так само є питання. Тому думаю, що це буде не найкращий випадок просто припинити фінансування і видворити цю організацію з України. Бо інакше я не знаю, як можна реагувати на такі речі. Пане Вікторе, от нещодавна ваша заява, що теоретично спецслужби Сполучених Штатів можуть ліквідувати Путіна. А як, ну, от, власне, як це зробили з ватажком Аль-Каїди? А наскільки взагалі можливий такий сценарій і за яких умов така операція могла пройти? Ну, бачите, журналісти завжди роблять з фрази, вириваючи їх з контексту. Поясніть. Це дуже, дуже малоімовірний випадок. Чому? Тому що, по-перше, це керівник держави. Є дуже мало випадків, коли там Сполучені Штати чи інші держави можуть застосувати свої технології проти саме проти керівника держави. Це раз. По-друге, справді захист Путіна, навіть якщо він знаходиться на відкритому повітрі, надзвичайно посилений, в тому числі і використанням засобів протиповітряної оборони, радарів, інших захисних засобів. Тому це теоретично можливо, але дуже мало ймовірно. Пане Вікторе, спочатку повномасштабного вторгнення росіян більше тисячі вже кримінальних проваджень відкрили проти колаборантів. Яка взагалі от ситуація з цим? Чи багато людей співпрацюють? І взагалі, от, як росіяни вербують наших громадян? Треба зрозуміти. При будь-яких розкладах в будь-якому суспільстві є від 5 до 15%, в середньому 10% тих людей, які готові піти на співпрацю з ворогом. Це нам треба визнати. Це в будь-якому суспільстві є. І на жаль, є вони і в нашому, в українському суспільстві. І жорстке відношення до тих людей, які потрапляють під наше законодавство. Якщо вони будуть розуміти, що пощади їм не буде, ну от умовно, якщо вони потраплять там десь в поле зору наших месників, ну точно в полон нікого не збираємося брати, тому що вони нам реально не потрібні. І суд так само над ними не потрібен. І якщо вони будуть знати, що вони, їхні рідні, їхні діти будуть позбавлені прав громадянина України, то я думаю, що дуже багато людей задумуються над тим, а чи варто взагалі йти на такі речі. А так, знаєте, ну, ситуація нам показала навіть по прикладу тої самої колишнього мера міста Слав'янськ Нелі Штепи, коли і 14-й рік ні до чого не привів, вона там був суд, не був суд, і в кінці кінців це нічим закінчилося. Або теперішня ситуація, коли в нас колаборантів, які вже зараз, в даний момент,
перейшли на сторону ворога, але ці території були звільнені. Зараз їх просто відпускають під заставу і або виносять умовні вироки. Розумієте, так не можна. Це зовсім якийсь, ну, підхід такий, не державницький, будемо так казати. Ну, але я ж не можу там тому судді казати, що його вирок потім може бути прикладом для інших колаборантів. Але будемо сподіватися, що таких людей буде менше. Дуже вам дякую за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, військовий експерт.